Ми розуміємо, яке навантаження лягає на нашу поліцію, особливо в умовах війни. Поліція завжди перша в містах обстрілів, в містах надзвичайних ситуацій. І тому сьогодні ми передаємо для нашої поліції цей спеціальний намет для того, щоб в таких ситуаціях поліцейські підрозділи могли більш якісно виконувати свою роботу. Я хочу подякувати нашій поліції за спокій, за порядок в нашому місті, завжди побажати, щоб всі наші працівники поверталися додому живими та неушкодженими, і подякувати за вашу надважливу для нашого міста роботу. Я в свою чергу хочу подякувати за надану палатку. Це в першу чергу комфорт для співробітників поліції і для громадян, які в нинішніх реаліях звертаються до нас під час масових обстрілів, де їм буде комфортно написати заяву в теплі, в нормальних умовах. Тому ще раз дякую за працю. Дякую.